Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні ми поглянемо на глибокий сенс у слів Ісуса, які Він виголосив на Христі. В Євангелії від Іоанна 19:28 написано: «Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання, прагну». П'ятницю, коли настала 6-та година, наступила темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса в храмі роздерлася надвоє. Ісус, який страждає на хресті, зрозумів, що всі гріхи людства, всі хвороби світу і всі прокляття, за якими стоїть одержимість, також у нього. Ще він зрозумів, що зубожів заради нас. А близько 9-ї години від нього відвернув обличчя Небесний Отець. І тоді Ісус закричав гучним голосом: «Елоє, Елоє, лама сахватані», що означає вже в перекладі: Боже мій, чому ти мене покинув?» Останні його слова були: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, наструмивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до нього, до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І схиливши голову, віддав духа. Ця подія нагадує нам, що Ісус прийняв всі страждання, щоб ми могли мати доступ до Божої благодати. Нехай наша віра зміцнюється, знаючи, що завдяки Його жертві ми отримали спасіння і вічне життя.